У ЄС вимагають пояснень від Росії щодо застосування хімічної зброї проти Олексія Навального. Результати токсикологічного аналізу проб свідчать про черговий злочинний акт з боку російської влади, також заявили у МЗС України. Напередодні німецькі лікарі повідомили, що російського опозиціонера отруїли речовиною «Новачок», яка є забороненою міжнародним правом. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті. 2 тижні важкої коми та лікування. Німецькі токсикологи оприлюднили офіційні докази наявності слідів хімічної речовини з групи «Новічок» у пробах, взятих у російського опозиціонера Олексія Навального. Після сьогоднішнього засідання керівництво Німеччини єдиної думки, що Олексій Навальний на території Росії став жертвою отруєння речовиною нервово-паралітичної дії. На оприлюднені результати швидко відреагували в ЄС. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель назвала це замахом на російського політика та негайно вимагає пояснень від уряду країни. Про результати цього розслідування ми повідомимо наших партнерів по НАТО та ЄС. Ми проводимо консультації та приймемо рішення щодо причетності Росії до цього злочину. Тим часом кандидат на пост президента США та колишній віце-президент Джо Байден розкритикував Дональда Трампа через відсутність його реакції на заяви про отруєння російського політика. Інформацію він опублікував на своєму сайті. Також він додав, що немає сумнівів, що відповідальність за замах на життя Навального лежить на російській державі. Знову Кремль застосував улюблену зброю – нервово-паралітичну речовину класу «Новічок», намагаючись змусити замовкнути політичного опонента. Спосіб нападу не залишає сумнівів щодо того, на кому лежить відповідальність. Це Росія. В парламентській асамблеї Ради Європи також закликали владу Росії пояснити усі обставини отруєння політика. А ОМЗС Німеччини наполягають на проведенні міжнародного розслідування по факту даного злочину. Керівництво Німеччини ще раз вимагає проведення розслідування причини отруєння Олексія Навального, яке офіційно підтверджено. Ми закликаємо провести це розслідування повністю та прозоро. Необхідно знайти винних та притягнути до суду. Тим часом представниця МЗС Росії Марія Захарова переконує, що усі обвинувачення РФ з боку Євросоюзу є безпідставними. На этот момент российская сторона не получила ни одного материала по данному вопросу, ни по ранее направленным вопросам, сформулированным в Генпрокуратуре, ни по ранее направленным письмам российских медиков, ни по тем заявлениям, которые были сделаны немецкой стороной сегодня. Ноль. Ничего. Тим часом прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков заявив, що в Російській Федерації не бачить підстав для відкриття кримінальної справи, адже досі не отримали офіційної відповіді щодо факту отруєння від Німеччини. Ми, безумовно, зацікавлені у встановленні причин події з берлінським пацієнтом. Наші слідчі органи проводять необхідні перевірочні дії. Цим діям однозначно допоможе інформація німецької сторони. До цих пір будь-якої інформації ми не отримали. Сподіваємось, що це відбудеться найближчим часом. Нагадаємо, російському опозиціонеру Олексію Навальному стало зле в літаку. Він летів з Томська в Москву. Подія сталася ще 20 серпня. Спецлітаком його госпіталізували до Берліну, звідки вже 2 вересня повідомили, що політика отруїли хімічною речовиною з групи «Новічок». Нині Олексій продовжує перебувати в комі. Лікарі кажуть, його стан стабільно важкий.